Мені здається, в питаннях Криму так само ми потребуємо сенсовної розмови про зміст. Не про форму. Бо коли ми говоримо національна територіальна автономія, люди, перебуваючи в абсолютно старій, класичній парадигмі, вони думають, що це крок до відділення. Ми абсолютно чітко визначили ще в 91-му році. Ми бачимо свій розвиток у межах України. І я щиро вірю в те, що це можливо. Я вірю в те, що ми, кримські татари, і ми в цілому громадяни України, ми здатні розбудувати таку Україну, яка зможе інтегрувати в себе ось цю складову. Нема чого чекати, якщо є бачення того, що ти хочеш побудувати. Ми маємо починати з того, яку Україну ми будуємо після війни. Яка буде світоглядна ідентичність в Україні, яка буде об'єднувати всіх її громадян без відносно походження. Як будуть сприйматись кримські татари, яка буде їхня роль та місце в цій новій Україні.